якого не є секретом, те, що кожна маленька принцеса рано чи пізно, практика показує, що рано, хоче стати молодою мамою. Щоб поменшити або зняти навіть головну біль батьків, інтернет-магазин BabyWeb пропонує от такі от чудові дитячі колясочки для кукол. Вони є абсолютно різні за формою, за комплектацією, за положеннями. Жодної складності не виникає при тому, щоб зібрати або розібрати от ці колясочки. В більшості з них регулюється ручка. От. Виробник Мелого. Виробник Мелого, так. Капюшончик можна піднімати, опускати. От. Така колясочка в ціновій політиці 232 гривні. Колеса. Хотіли звернути увагу на колеса цих колясок. Вони прорезинені, дуже надійні. І матеріал, з якого вона зроблена, такий досить плотний. Так, досить прочний, плотний, ну, якісний. Не просто це тканина, яка ну, досить швидко у дітей рветься, тому що вони і самі люблять покататись в таких колясочках. Так, колеса дуже надійні. Надійні, прорезинені. В цій моделі по два двійних передніх колеса і по одному задньому. А також плюсом коліс є те, що вони не будуть стукати об асфальт, от, наприклад, як просто пластикові, і вони менше пошкоджуються. Є також простіша колясочка, вона менша іде, тобто для діток, ну, наприклад, можна від 1.5 року її використовувати, тому що вона легенька. От, ну і за допомогою коліс також дуже просто її котити. Якщо брати колясочку для старших діток від 3 років, і ну, навіть 3,5-4, пропонуємо от таку от сучасну колясочку 3 в 1, де є зимовий варіант, люлька, уже от із накидкою для колясочки. Також от ручка регулюється, тобто можна відразу під зріз дитини відрегулювати. От, дуже проста, от, зручна у використанні. Матеріал, уже, як було сказано, дуже хороший, надійний. Мами не повинні хвилюватися, що вони витримають лише один сезон. От. Чому 3 в 1? Тому що ну, от колясочку дуже просто зробити із зимньої, літній варіант. Крім того, до смаку дитини. Якщо вона хоче бачити свою куклу постійно, щоб вона в неї була на виду, можна поставити, ну, прикріпити от такими простими досить рухами, зафіксувати обличчям до дитини, які, ну, багатолітніх, в принципі, навіть колясок для діток є в такому положенні. Можна в положенні від себе. Кукли від себе, тобто до дороги. От, така от розрівняти капюшончик. Капюшончик, так. Можна складати, розкладати. Така колясочка, ну, дуже приємна в ціні. Всього 480 гривень. Є також варіант коляски із піддоном, куди можна там поставити іграшкову. Так. Ну, іграшковий посуд якийсь. Так, так. От, також бачимо, що фактично в усіх регулюється, не фактично, а в усіх. Капюшончик, ручечка, ну, і корзинки. Можете, да. Дуже
важливо, такий позитивний момент, що великі зручні корзинки ззаду в колясках. І можна вмістити. Металевий надійний каркас, ну так, навіть дитячі якісь там пасочки, відерця можна брати з собою на прогулянки з такими чудовими колясочками. Так. Одна із самих мегапопулярних колясочок, два в одному. Чому? Тому що тут от можуть папа, мама брати куклу і йти до неї, з нею до супермаркету. От, також можна зробити нижній варіант, цього опустивши одну частину, іншу піднявши. Як у звичайних колясках є ремені безпеки. І ручка також регулюється. От такі от зручні коляски можна придбати в інтернет-магазині BabyWeb. Так, торгова марка Мелого, що хочемо від себе зазначити вже багато років, радує дітей по всьому світу, тому що дуже приємна ціна і якість. Дякуємо!